Восьма година. Час ранкової добірки новин. Вітаю. У Нововолинську та селищі Благодатне невакцинованих від кору дітей не допускають до навчання у школах та дошкільних навчальних закладах. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, розповідає спеціаліст з охорони праці управління освіти міськвиконкому Любов Лунгу. У закладах загальної середньої освіти навчається 5712 учнів. З них 104 невакциновано, що становить 2% від загальної кількості. 26 – за медичними протипоказами. Відсторонено 21 учня. Заклади дошкільної освіти відвідує 2017 вихованців. З них невакциновано 22 дитини, що становить 1%. 18 – за медичними протипоказами. Відсторонено 4 вихованця. Батькам учнів, які не вакциновані, запропоновано дистанційна форма навчання. Робота по вакцинуванню на кір продовжується. У Луцькій школі номер 11 освоюють роботу на нових смарт-дошках. Їх отримали завдяки грантовому проєкту. Навчати луцьких педагогів приїхав експерт з Києва. Як проходять уроки з новою технікою, бачив Вадим Панафідін. На відео нова смарт-дошка у класі біології. Учні 10 класу вивчають будову тіла людини. Є пазл, і ми можемо складати, підбирати. І таким чином ми зацікавлюємо. Коли дитина шукає відповідні компоненти, ви розумієте, що вона краще засвоює даний матеріал. І склавши око, вона може вже мати якесь уявлення про даний орган. Коли була проста дошка, вчитель або вчителька могла просто намалювати щось. А коли так, вона може показати. Це є і 3D, і малюнки, і пазли. Це все дуже цікаво, і всім це цікаво. Тобто, і як маленьким, і як великим. У класі географії теж урок із новою смарт-дошкою. Дошка сама по собі не несе інформації, оскільки вчитель – це є основне джерело, значить, подачі інформації. Але оскільки у мене урок географії, так, то показати оті, значить, усі краєвиди, показати, значить, припустимо, рослинний світ, тваринний світ, показати ґрунти ми не можемо. Значить, так. А от за посередництвом цієї дошки ми можемо дітям донести, і вони вже будуть відповідно сприймати набагато ліпше. Ці дошки в нас біля тижня, і якби впродовж року вчитель показує на них нам різні презентації, малює різні таблиці, це значно пришвидшує більше користі від уроку. І іноді Юрій Євгенович дозволяє нам там помалювати на тій дошці різні там фігури і таблиці. Це дійсно цікаве нововведення, тому що раніше наші уроки були досить сумними і не було цікаво. А зараз ми можемо побачити все, що нам цікаво, нам можуть показати різні краєвиди, та дійсно ми краще засвоїмо матеріал з ними. Після закінчення уроків Анатолій Малюк, який приїхав зі столиці навчити педагогів, провів двогодинний тренінг. Є готові уроки. Якщо у вас є підключений інтернет до вашого класу проведений, то у вас взагалі можливості не обмежені, бо в інтернеті є велика кількість готових завдань, які ви можете використовувати. Не потрібно створювати щось з нуля. Звичайно, добре, що створити самому, своїми руками, відчути, як це. Але в більшості випадків готові завдання є. Лише потрібно знати і користуватися цим, а я от розповім, як. Школа отримала 6 смарт-дошок, розповідає директорка школи Наталія Гаць. Грант здобули завдяки перемозі у голосуванні за соціальні проекти від Луцької міської ради. Вартість – 225 тисяч гривень. Наша школа отримала 6 смарт-дошок. Вони будуть в таких кабінетах, як кабінет хімії, кабінет фізики, географії, біології, математики та історії. На нашу думку, це такі кабінети, де найбільше годин є для навчання і, відповідно, найбільш потрібні саме ці смарт-дошки. Авторка проєкту, мама одного з колишніх учнів школи номер 11, Наталія Гунько, розповідає, що цей інвестиційний проєкт не останній. Ми реалізовуємо аж 4 проекти. Ми вже закінчили реалізацію соціального проекту, який оголосило управління соціальних служб сім'ї та молоді Луцької міської ради. Це ми виграли 20 тисяч. 96 тисяч – це ми виграли проект обласної ради «Стежини здоров'я та сили». І от десь буквально за тиждень вже в нас відбудеться теж фінал і велике свято по завершенню цього проекту. Третій проект – це якраз цей проект «Школа майбутнього». І четвертий проект, який саме зараз в стадії реалізації, це проект Open Space, відкритий простір на молодший корпус. –
Волинського прикордонника намагалися підкупити. Про це кореспондентам Суспільного повідомила речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. З її слів, військовослужбовцю пропонували хабар, аби без перешкод возити контрабанду. Наразі проводяться слідчі дії. Задокументовано факт надання громадянином України неправомірної вигоди у розмірі 100 доларів США та 2400 гривень військовослужбовцю Луцького прикордонного загону. Чоловік пропонував кошти за сприяння в незаконному переміщенні через державний кордон з України до Польщі тютюнових виробів. У ході подальших оперативних заходів з метою виявлення засобів вчинення протиправної діяльності у помешканнях осіб проведено обшуки, під час яких виявлено мобільні телефони, тепловізійний прилад, бінокль, радіостанції, які ймовірно використовувалися для відстеження руху прикордонних нарядів, а також зброю та набої. І цією інформацією завершуємо випуск. Наступна добірка новин о 8:30. Ефір продовжить ранок на UA Волинь.